12 вересня відбулася виїзна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, яка проводилася на базі комунального підприємства «Подільстеплокомуненерго». Нараді брали участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочали засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського щодо проведення ремонтних та будівельних робіт на території міста. Він зауважив на необхідності безкомпромісного дотримання вказаних умов та правил, а так також акцентував увагу на тому, що всі роботи мають виконуватися максимально якісно. Далі звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Зокрема, керівник КВЕП «Подільстеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що продовжується підготовка до нового опалювального сезону. Проведено ремонти покрівель на двох котельнях. Проводяться зварювальні роботи балонів підтримки теплотрас. Також виконується ізолювання тепломереж в мікрорайоні Північний. Окрім того, підприємством виконуються заявки від населення. Керівник підприємства «Подільсводоканал» Володимир Негрецкул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі, завершено ремонтні роботи по вулиці Мельниченка. Також силами водоканалу проводяться роботи з ліквідації аварійних ситуацій в зоні відповідальності. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники підприємства продовжують порядковувати громаду. Силами підприємства проводяться роботи по вивозу сміття, відновлення і очищення ливневих каналізацій, ремонти дитячих майданчиків, лавки в парку Шевченка. Окрім того, підприємство проводить роботи з благоустрою в зонах відпочинку громади. Радниця міського голови Марія Мазур прозвітувала про проведення об'їздів по території міста щодо фіксації та виправлення порушень правил благоустрою. За її словами, більшість виявлених проблем ліквідуються вчасно і якісно. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу по фіксації порушень правил торгівлі. За даним напрямком діяльності, за минулий тиждень управлінням було складено 2 протоколи. Продовжується моніторинг цін, проводиться роз'яснювальна робота із підприємцями і працівниками сфери торгівлі. Також була надана інформація про роботу із аграріями громади та про залучення інвестицій. Присутніми була надана вичерпна інформація щодо роботи кожної зі сфер життя Подільська. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.